птичечку нашу. Ма, як ото люди на піску літом на пляжі. Да, і хотілося б вже їх заганяти. От я дійсно сюди насиплю ектосана. А я насиплю ектосана і піде завтра дощ. Диви, що вони виробляють. Диви, що вони тут прям траншею канаву вирили. А як їм хорошо. А як їм хорошо, яка їм прелість, яка їм лафа, яка їм красота. Викуптюються. Ди, аж ногами впирається. А? Петух аж переворачується. Куркають. Що ти, мам, кажеш? Розжени.
Та їм, мені кажеться, що купатися лучше, чим пастися. От міні м'ясний палівий, потім оце загорський лососевий, біла грива в нього, він там темний хвост у нього видно. А це опять лежить міні м'ясний палівий. Всі туляться один коло одного. Тут грібінчик за брез, брезгальський. Там он брез брезгальський. Ну, отут в смесь. Де впирається? Впирається. Хіба вони будуть чисті? Хіба вони будуть красиві, дівчатки такі, га? Ладно, подивлюсь по синоптику, яка завтра буде погода. Ну, по-моєму, на цю неділю буде тепло. Сюди всиплю, піду ще з двору, наверное, відра два піскарічкового. І всиплю сюди дві бутилочки пудри Ектосан. Пускай купаються. Хочуть вони ж такого, щоб купелю було. У мене ще був вулканічний пісок, я їм теж там в загородці вулканічний пісок сипала, пудру Ектосан, такий річковий пісок, отсів, щоб вони купалися. Ну, це взагалі класно. Да, вони вже тут яму добру вирили. Це у нас кольцована курочка, значить, ти будеш на племі. Є такі кури, яким я вже хомутики на ноги надівала. Петухам не всім. Одним було наділа, одним попередівала. В них ще шпорики у молодих петухів не виросли. Будуть шпорики, і тоді вже ми їм передінемо. Вже кольця. Будемо кольцувати. А я хочу вам показати загорську курицю. Гляньте, вона теж в спросі у петухов. Ось вона вся потаскана, вся грязна. Аж болото на неї поприлипало. Так, ну йдемося вже з цієї сторони. От наш красавець, брезгальський петух. І він в очках, він прошлогодній. Все, кури знялися і вже побігли до подвір'я. Так. І ця курочка повинна бути палива з кольцом на лапки. Оця красненька і оця рижненька. Так, закінчується у мене вже батарея. Все, ребята, пишіть коментарі, підписуйтесь на YouTube-канал «Хитрук Єлена Жизнь». А на YouTube-каналі «Хитручкин двор» є в плейлістах дуже багато інформації. Айда, підйом! Їх не виженеш, не хочуть. Обтріпуйтесь. Не хочуть, вони ось лежать собі. Ні, її не роздоблюють. Сюди принести піску і пудру Ектосана намішати, бач? І пускай вони купаються в цьому пісочку. Айда. Все, уже до завтрашнього дня, як встане погода, як буде погода, будете ще пастися. Мама, зачем? Зачем ти долбаєш? Не треба. Мама, вони вже зараз ж не будуть порпатися. Завтра будуть порпатися. А вертається. Не могла її завернути. Гайда, звіденюки, гайда. Гайда. Айда. А тепер хочуть пастись, так? Да? І що, цілий день оце так їм? То купатись, то пастись, купатись, то пастись. Я теж їсти хочу. Я ж теж їсти хочу. Все, хай йдуть вже в загородку. Айда. От аферістка. Коллеги, перепила воды. Пробуйте готовить так же, как и я показала. А видео я оставлю ссылочку в описании. А окорочка из перепелов. Мясо очень вкусное. У нас в хозяйстве есть еще такие породы курей, как мини-мясные палевые белохвостые. Вони цінні за вкусові качества м'яса, а м'ясо мраморне. І, звісно, бульйончики теж дуже вкусні, але вони більш такі жирні. І жирок, звісно, в бульйоні зовсім другий. Вкус
Разница есть. Есть разница, если пробовать бульон и холодец, студень. Брез, він более такий деликатесный, более легший для организма. Если у вас есть диета, надо куриное мясо, но не кушать бройлера, вот гормональную птицу, а выращивать таке домашнее или приобретать домашнее. Брез прекрасный. Прекрасный. И белое мясо. Белое-белое, ребята, мясо. Белая грудиночка. Пишите в комментариях, какие вы породы курей выращиваете, чем они вас завлекают, чем они вам интересны. Также у нас в хозяйстве и есть загорская лососевая. Аутосексная порода, они очень красивые, петухи по-своему, а курочки по-своему. Так что у нас в коллекции есть как мясо мраморное, такое жирненькое, да, его можно и коптить, запекать, любые варианты. А вот брез, я очень довольна, что такими усилиями мы уже 4 года выращиваем, разводим в своем хозяйстве вот именно вот этих курей. Брез гальци, французская курица. Не зря французы ценят эту породу курей за вкусовые качества мяса. Ребята, все, что я выращиваю в себе в хозяйстве, я потребитель очень вкусного и полезного мяса. А яйца? А яйца не суть совсем. А яйца не суть все-все курочки. Ребята, хочу вам показать, как выглядит бульон отварный с молоденького петушка. Кто догадался, как называется порода этих курей, пишите в комментариях. Вот такой бульончик. Нежно-нежно желтенький цвет. Вкуснятина. Мясо, грудина бело-бело. Мясо белое. Ну, а лапы соответствуют породе птицы. Лапы соответствуют породе птицы. Ребята, жду ваших комментариев. И подписывайтесь на YouTube канал Хитрук Елена Жизнь. Вы побачите в ближайшее время очень интересное видео. А кому интересно, яка птица с черными лапами, с белым мясом, с таким красивым бульоном, таким прекрасным крапчатым жирком. Подписывайтесь на YouTube канал Хитручкин двор. В плейлистах куры брез гальци, французская курица, есть история приобретения и разведения такой курицы в нашем хозяйстве.